Так виглядав смітник біля контейнерного майданчика на вулиці Вокзальна, 18, у 9:30 ранку. Тут лежить будівельне сміття та гілля дерев. Місцевий житель показує на фотографіях, скільки сміття тут було напередодні. Більше 2 місяців, десь з травня, на початку травня, як завезли гілки, гілля з дерев, от, і весь негабаритний непотреб. Мешканці мікрорайону заносять, завозять. Частину сміття о 8 ранку вивезли працівники підприємства «Екостайл», розповідає мешканець сусіднього будинку. Написали об'яву жителям нашого будинку, що підійшли на 10 годин. У 8 годин сьогодні зранку зразу була машина «Екостайла». Почалась погрузка, почався цей вопрос тільки після цього рішатися. А до цього ніхто нічого навіть не... Тільки були відписки і все. Керівник об'єднання співвласників багатоквартирних будинків каже, місяць тому звернувся до підприємства «Екостайл», яке вивозить сміття з цих контейнерів. Вони через 6 днів надали мені рахунок на оплату. Була сплачена 1360 рублей 73 копійки. І після того дзвоню, вони відповідають, то машина поламалась, то це. Тоді в середу буде машина. Я отак прийшов на це місце, нема машини, дзвоню менеджер Оля там, вона мені відповідає. Вчора була машина, ще треба 3 машини вивозити. Це було де-то 25 числа. Я говорю, я ж стою тут, немає. За словами начальника юридичного відділу підприємства «Екостайл», на початку червня вивезли 1 машину сміття з цього майданчика. Проте голова ОСББ не був присутній при завантаженні цих відходів, тому виникла така ситуація, що він вважає, що ми не вивозили вказані відходи. Ми пішли на зустріч ОСББ і сьогодні повторно, домовившись з ним про його присутність, здійснили вивезення. Але, як ми бачимо, за межами контейнерного майданчика знаходяться не тверді побутові відходи, а відходи зелених насаджень. Фактично відповідає той суб'єкт, який є утримувачем прилеглої території. Тобто це ЖЕО, ОСББ, ЖБК, будь-який суб'єкт, який тут є. Ми несемо відповідальність виключно за вивезення твердих побутових відходів із контейнерів, які належать нам. Керівник об'єднання співвласників багатоквартирних будинків каже, звертатиметься до міського управління житлово-комунального господарства, щоб дізнатися, хто вивезе із смітника обрізаних гілля дерев. Олександр Сметанко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.